Ростиславе, ми вас вітаємо з державною нагородою, найвищою в галузі культури і мистецтв в Україні, Шевченківською премією. І от скажіть, так цікаво виходить, 7-й рік ви заслужений артист, 2015-й рік ви народний артист, 19-й Шевченківський лауреат. Куди далі рухатись? І взагалі розкажіть про цей шлях, що ви подолали, щоб дійти, і як далі буде? Ну, я знову ж таки кажу, що от навіть сказавши так красиво, ви цю гарну фразу сказали, збоку може здаватися, що мені все так легко, такий везунчик, тут просто так щолкаю там всі ці звання, нагороди і так далі. Насправді за цим лежить величезна робота моя особиста, робота цілого колективу нашого театру, тому що театр – це мистецтво колективне, і тому за цим лежить дуже величезна робота і, напевно, любов до тієї справи, яку ти робиш, в даному випадку до театру. Ну і, напевно, ще немаловажна величезна любов до землі, до України, до нації, тому що мені здається, що і ця любов, ця земля мені дає сили, дає натхнення, дає фантазії, допомагає бути мені ненормальним, разом з тим мати здоров'я, щоб реалізовувати ці всі ненормальні, неймовірні плани, які приходять. Ви дуже різноплановий, різноаспектний, працюєте в різних напрямках. То вас відзначили за роботу в театрі, правильно? Але ж ви також працюєте ще і в кіно. Намагаєтесь працювати. Я хочу про кіно потім розпитати. Ви також дотичні до участі в благодійних проєктах. Це я зараз про «Оскар» і «Рожеву пані» говорю. Так, я завжди кажу, що існують різні думки з приводу того, чи митець має собі займатися виключно мистецтвом, там, в даному випадку театром, чи чимось, чи він повинен реагувати на ті процеси, які відбуваються в суспільстві, чи політичні, чи які стосуються різних соціальних питань. Я завжди це кажу, це не секрет, це моє глибоке переконання, що митці дуже часто повинні стояти в авангарді тих процесів, які відбуваються у суспільстві, йти попереду, тому що я вважаю, що митці – це такий згусток, таке дуже ущільнення всього кращого, що має нація. Вони, можливо, найбільше відчувають, навіть не завжди на розумовому рівні, а швидше на інтуїтивному. І вони, знову ж таки, це моя суб'єктивна думка, я вважаю, зобов'язані реагувати і десь таким чином навіть віддавати, що їм дає Бог, що їм дала природа, що їм дала ця земля. І тому в моєму житті є багато, зрештою так, я якось так і прослідковуючи свою творчість, в мене мої вистави, вони якось так і є. То якась українська така національна тематика, то Шекспір, то Шміт, то ще щось. Мені не цікаво йти робити одне і те ж. Взагалі мені не цікаво навіть працювати в одному напрямку. Там. Чи от я попрацював, зробив якусь виставу, відкривши її таким ключем. Вже мені це не цікаво. Життя коротке, щоб те саме повторювати. Мені цікаво йти туди, куди я не знаю. Зокрема, якщо говорити про «Оскар» і «Рожева пані», це перша вистава була. Я ж був актором, правда, і звання першого отримав як актора, але коли в 2008 році очолив театр, став директором Франківського драмтеатру, я свідомо поступово ролі акторські в театрі почав відкладати, бо вважаю, і якось це поставив так на жертву режисури. Величезна робота була в театрі, його треба було піднімати, реорганізовувати, виховувати молодь. І я якось кинув всього, себе туди себе. Але я не мусив ставити. Я режисером, тобто я не мусив заставляти, як буває, штатний режисер, мусить поставити там 3 вистави, він думає, заставляє, хочеться йому чи не хочеться. Я завжди ставив тільки тоді, коли я не міг не ставити. Коли от уже якийсь твір починає тебе нападати, як я кажу, атакувати, і ти не можеш не поставити. Тобто ти мусиш себе це викласти наверх, донести це до глядача, просто народити те, що в тебе вже є. І от так було з усіма виставами, а от з «Оскаром» і «Рожева пані» за Шмітом до мене підійшла, звернулася Ірма Вітовська, ви знаєте, чудова актриса, вона моя однокурсниця, землячка з Івано-Франківська, ми кумир, я
хресний її малого. Тобто, це ми, дякувати Богу, зберегли дуже такі класні стосунки. І взагалі ми однодумці і в суспільно-політичних якихось моментах, напрямках, баченнях, і в творчих, в тому числі. Вона дуже багато мені допомагає, є задіяна в багатьох проєктах. І, зокрема, це була її ідея давнішня. Вона ближче познайомилася з проблемами паліативної допомоги невиліковано хворим дітям. Взагалі, що таке паліативна допомога, філософія паліативу. На свій сором, на той час, я не знав, що таке. Я собі подумав, якщо я не знаю, ну, не геть пересічний такий громадянин нашого суспільства, то що ж говорити про інших? І тому я погодився взяти участь. Це був проєкт фонду «Відродження», і ми виграли грант. І, власне, я вже написав інсценізацію за Шмідтом «Оскар і рожева пані». Свідомо це було зроблено під Ірму, тобто в мене рожева пані – це актриса, волонтерка. Зрештою, це дуже багато чого я взяв з біографії, автобіографії Ірми. І дуже приємно, що окрім першу чергу благодійної цілі, яку ми ставили для себе, проєкт виявився ще і вдалим творчим проєктом. Зокрема, ми отримали і премію театральну «Дзеркало сцени». І це була головна благодійна акція року в благодійній Україні. І ми отримали ще «Подія року» на Київській пекторалі. Тобто, але окрім того, ту мету, яку ми ставили для себе, збудити в суспільстві цю проблему паліативу, нам вдалося, тому що ми об'їздили дуже багато областей. В кожному місці, де ми були, ми проводили прес-конференції, обговорення майже скрізь, або відкривалися якісь відділення, або чи це було при лікарнях, чи при монастирях, чи при якихось інших будинках, де ця тема піднімалася. Окрім того, дуже часто ми залишали спочатку там всі кошти, відбувався збір коштів. Зокрема, ми зібрали на сьогоднішній день більше 1 200 000 гривень коштів, які пішли на ці або допомогу, або відкриття, або на лікування невиліковано хворих дітей. Але найголовніше, на нашу думку, що ми заставили суспільство, чиновників звернути на це увагу і почати думати, як законодавчо в Україні ці питання вирішити, щоб ми не залишалися як в кам'яному віці, а йшли в цьому плані як справжні цивілізовані європейські країни. Ну, ви справді підняли цю тему дуже на високий рівень, її обговорюють і в суспільстві. Я думаю, що реакція від держави і державних установ також має бути. Ще у вас нещодавно цікавий проєкт ви створили, це мюзикл, правильно? Насправді ми взяли матеріал Ярослава Барича «Гуцулка Ксеня». Це дуже чудовий український композитор. І чому ще для нас, для нашого театру, особисто для мене, є він близьким і рідним? Він жив і працював це 20-ті, 30-ті роки в Україні, 40-ві, на жаль, емігрував. Він житель, уродженець Івано-Франківської області, село Балинці Снятинського району, тобто наш земляк. Вчився він в Львівській тоді музичній академії, це теж, де я вчився. Потім він в 30-х роках працював у Станиславові на той час, в Івано-Франківську, і створив 4 оперети. Це була «Шаріка» або «Кохання січового стрільця», «Дівчата масло Союзу», «Пригода в черзі» і «Гуцулка Ксеня». Окрім того, і це все було у Станиславові. Потім, в 39-му році, коли заснувався наш театр, він був першим диригентом нашого театру. Тобто це теж дуже знакова така історія. В 40-му році він був головним диригентом Львівського оперного театру, але це було вже під час німецької окупації. Зрозуміло, коли почали повертатися совіти. Він змушений був емігрувати до Німеччини, до 49-го року жив, а потім до Сполучених Штатів Америки. Тобто це так коротко біографії вам розказав. Але він був січовим стрільцем, він був надзвичайно талановитим і композитором, і людиною. Його називали тоді українським Лігаром. Лігар був такий композитор, коли в Європі це були шлягери, дуже, дуже відомі популярні пісні, музичні твори він створював. Так як Україна, на жаль, не була титульною нацією на той час, він не настільки був розкручений. А вже коли він емігрував до Сполучених Штатів Америки, Барнич,
то зрозуміло, що його ім'я було і забуте. Але сам романс «Гуцулка Ксенія», який був написаний на початку 30-х років, настільки став популярним, настільки він його дуже швидко вже наспівували, співали всі і в горах, і в Україні, був записаний, що радянській владі стерти його просто так було неможливо. Тому, а про Барнича, так як всі, хто виїжджали за кордон, їх викреслювали життя, його були цей «Гуцулка Ксенія», авторство було переписано іншому композитору. І я дуже довго до цього підходив. Якраз минулого року було 80 років від написання «Гуцулки Ксенії». Ми все-таки взяли з творчою нашою групою, у нас є чудовий диригент, новий балетмейстер, і спробували зробити, осучаснити ту музику, яка була написана 80 років тому, бо там вона, ну, значиться як оперета. Зробили з цього мюзикл, аранжовані музичні теми Барнича, поставлені сучасні танці, але це все стилізовано під гуцульські мотиви, і сценографія, і костюми. І я вам скажу, що несподівано перетворилося на такий собі хіт. Квитки неможливо дістати. От у нас в березні є дві вистави 3 і 30 березня, на них вже немає квитків, ми вже на квітень продаємо, вже розхоплюють. Тому ось так несподівано «Гуцулка Ксенія» стала мюзикл, який ми зробили, став дуже популярним, він є дуже цікавим. Ви знаєте, що на екрани виходить фільм, так що ми перші. І я розумію, що також потрібні, бо якби це такий легший жанр порівняно з тим всім, що я робив у своєму житті як режисер, але я, чесно кажучи, від нього теж отримав величезне задоволення, і я розумію, що і таких, от це ж такий український мюзикл, вже більше українського я не знаю, як знайти. Він дуже потрібен сьогодні, і глядачі приходять, отримують величезне задоволення. А чому ви кажете легший? Адже це ж актори мають і співати, і танцювати. Легший для мене, як для режисера. Тому що, ну, все одно, і тут швидше мені потрібно шукати сучасні виражальні засоби, як це попрацювати для актора. Правильно, актор має бути універсальним, він має співати, танцювати, ви абсолютно праві, бути в жанрі. Це теж дуже цікаво, але, ну, якщо там брати мої більше пошуки, там, чи Гамлета, коли я ставив Шекспіра, як на сьогоднішній день знайти, чи інші твори, чи колись, скільки років тому, «Три сестри» Чехова і так далі, якось це зробити, чи навіть Модельяні, одна з останніх моїх робіт, то, ну, це, ну, трішки легше по внутрішніх моїх терзаннях, я би так сказав, але воно дуже рідне і дуже близьке. Я думаю, що ми ще будемо ставити мюзикли, і українці теж заслуговують мати свої круті, такі високорівневі мюзикли, музичні такі форми. Ми згодні з цим. Приїжджайте. Дивіться, ви очолюєте академічний театр, але при цьому ви є одним з... Національний, ми вже. Не затримали статус національного. Вітаю, правда. Національний академічний театр ви очолюєте, але при цьому ви є організатором таких абсолютно фестивалів сучасного мистецтва, як «Портофранко». Як це поєднується взагалі? Як класичний театр, академічний, про те, про що я говорю, і сучасні форми мистецтва можна поєднати, вони можуть співіснувати, тому що для декого це, дехто це розрізняє, що це окремо, це сучасне мистецтво, це справжній театр. Насправді, от моя вже буде у квітні 11 років, як я очолив театр. Моя діяльність на посту директора, художнього керівника театру десь і полягала в тому, щоб зруйнувати оце уявлення, що театр має бути тільки академічний. Тобто це швидше така вже застаріла, в поганому розумінні академічний, бо застаріла уявлення, що як театр, то це має бути все така класика якась. Можливо, він не має бути такий. Я більш тяжію до іншого, сучасного театру, театр, який заставляє мислити, який заставляє думати, де мислять символами, перетворенням, метафорами.
І тому, власне, такі фестивалі, як «Порто-Франко», у нас були свої до того фестивалі, прем'єри сезони, потім ми зробили час театру. Фестиваль вже сучасних сценічних мистецтв відійшли трішечки від суто театрального спрямування. І коли постала можливість, спочатку був фестиваль «Порто-Франко Гогольфест», потім, ну, в якому я брав участь, потім вже 2 роки поспіль «Порто-Франко», я якось так з головою в це нирнув. І, тобто це не був чисто продукт нашого театру. Тобто театр там був активним учасником, співорганізатором. Це була окрема команда «Порто-Франко», я був там генеральним директором. Але це величезний, колосальний і дуже позитивний досвід для мене, тому що я переконаний, що зараз все цікаве, щось нове, власне, відбувається і створюється на перетині жанрів, на перетині різних мистецтв. Не можу сказати, що не цікаво, що коли-коли йде якесь одне чисте мистецтво. Мені, я буду тоді говорити про себе, мені суб'єктивно цікаво, коли відбувається перетин музичного мистецтва, театрального, образотворчого, літератури і, ну, візуального, такого всякого іншого, перформативні форми. І це, я вважаю, що за цим майбутнє, за цим створення щось нового і неповторного, і того, що ще не було. Бо я думаю, що наша задача митців – іти вперед, іти попереду суспільства. Бо тільки митці, напевно, відчувають швидше, що буде далі. І тому, власне, такі мультидисциплінарні фестивалі, як «Порто-Франко», вони і покликані отак розбурхувати, будити суспільство. Ну, тим паче Івано-Франківськ, ну, дуже місто мистецьке, культурне. Десь, звичайно, ну, складається враження, і, мабуть, це є, як ми на деяких моментах пересвідчилися, воно дещо консервативне, але, ну, так є. Але, власне, фестивалі такого гатунку і покликані розворушувати, будити місто, заставити навіть самих себе, містян, подивитися трошки по-іншому на себе, збоку, зверху, з різних сторін. І от, власне, такий огляд з усібіч, напевно, робить нас ширшими, розширює свідомість і відкриває нові горизонти. А на тих горизонтах щось нове, цікаве і знову неповторне того, що сам ти не уявляв, що міг таке побачити, а в результаті потім і створити. А де межа, яку не можна перетинати у своєму намаганні здивувати? Це я зараз маю на увазі, коли ми йдемо шляхом епатажу, от ми хочемо здивувати, епатуємо публіку, але інколи, ну, це здебільшого стосується репертуару незалежних театрів, вони йдуть по такому лезу, коли ти вже інколи сидиш і думаєш, якось мені незручно це чути чи бачити. Це виправдовує, засоби такі виправдовують мету свою? Це справа кожного митця. Якщо, знову ж таки, ви задали запитання, де межа і що не можна переступати, то це, напевно, вже питання кожного митця, справа моралі. Я маю свої певні моральні переконання. Я людина віруюча, але це не означає, що я повинен осуджувати те, що відбувається. Так, деякі речі для мене особисто, як для Ростислава Держипільського, вихованого, ось так, як мене виховали батьки, маючи якісь свої моральні бар'єри. Є речі, які я не можу переступити, яких я не розумію. Просто я не розумію дійсно, для чого там потрібно там, от якісь речі, які ви казали, просто не хочу судити. Для чого там, бо я деколи прикалуюся, розумію, що все, як там 100 раз в виставі не матюкнешся, то значить, що ця вистава погана, чи ще щось. Але це моя суб'єктивна думка, правильно? Для когось це, може, таким чином вони відкривають. Є речі, які кажу, я не можу переступити, але це є мій шлях. Я вважаю, що навіть чи той же жмат, чи там оголення, чи ще якісь речі, я не кажу, що цього не може бути. Але от воно має бути вже тоді, коли без цього не можна зробити. Або воно от має служити до якоїсь тої надзадачі, що в результаті, ну, глядач зрозуміє, для чого це було. А просто так, щоб епатувати і робити, це не мій шлях, скажу так. Зрозуміло, ви говорили про колаборацію. Це ж колаборація, да? Коли ви кажете співпраця різних мистецтв між собою.
переплетіння. Це модне таке слово, його дуже часто вживають, колаборація. Так. Я теж нацикався, навчився таких прикольних словечок. Дуже часто чую. Ну так. Але ви не сказали колаборація, ви сказали інакше. Я вже по-своєму інтерпретував. То хочу запитати про вашу роботу в кіно. Ви ж знялися як актор у фільмі. Жива. За Химичем у мене є такий досвід. Я казав, що я колись став директором театру і режисером, я якось свою акторську кар'єру відсунув, свідомо дуже. А ви не шкодували? Ну, я навіть можу сказати, час від часу у мене відбувалася така штука, але я вважаю, що треба займатися вже чим ти робиш, дуже досконало і чесно. І коли я розумів, що мені виходити на сцену, грати там головну роль, а до мене тут підбігає чи бухгалтер, чи секретар, Руслан Юрійович, підпишіть то, і їм пофіг, і правильно, бо треба зарплата, треба бюджет, а я тут думаю, як мені вийти на сцену, я зрозумів, що це нечесно по відношенню до професії. І тому я якби відсунув. Але коли прийшла пропозиція в кіно, вже плюс-мінус у мене було налагоджений механізм в театрі. І я якось не відмовився. І це цікавий інший досвід. Я ні за що не шкодую. Зараз є, знову ж таки, от в Довбуші Олеся Саніна, теж якось в останній момент мені прийшла пропозиція, я погодився там брати участь, тим паче, що там одну з головних ролей грає наш актор Олексій Гнатковський, мій друг, і учень, і брат, побратим. Я дуже щасливий, і він там дуже класний. Тому потрапити в роботу, в таку круту роботу, до таких крутів майстрів, і Саніна, і Михальчука, і вся команда, яка там є, ну, дуже крута, і акторський склад, той ансамбль, який там є. Я думаю, що це дуже буде цікава робота. І знову ж таки, це все те, що розширює свідомість мене як митця, робить ширшим, відбуваються якісь нові знайомства. І друзі, і це моє величезне багатство. Тому раз Бог посилає такі речі, ну треба бути дурним ідіотом, щоб від них відмовлятися. Взагалі, як театральному актору складно грати у фільмі, в кінематограф перейти? Ну, є тут складність, тому що це трошки зовсім інші манери існування, театральна і акторська. А чим ці манери відрізняються? Ну так поясніть нам. Я думаю, що у вас дуже багато і режисерів, і акторів були і розказували. Тобто в театрі, знову ж таки, це бувають великі площадки, це більш є там награш, тому що щоб тебе почули і далі. В кіно це має бути максимум органіки, це максимум органічне існування, це має бути природність. Дуже. Чому зараз є проблема багатьох акторів, які природні не володіють мовою? Мова, коли українська мова органічна, це дуже помітно на екрані, тому що екран – це такий лакмусовий папірчик, це такий фільтр, на якому дуже важко сховатися. І от, власне, це багато всього. З часом це, звичайно, це і школа, і досвід роботи в кіно. Але оце ж швидше збити театральність, бути самим собою, бути максимально органічним, природнім. І тут і зараз існувати. Це теж дуже цікаво. Дуже цікаво насправді. І кажу, знову ж таки, це дуже цікавий досвід. А скільки у вас прем'єр за рік в театрі відбувається? Ну, в середньому 8, 9, було 10, було десь 7. Тобто в середньому ми говоримо про 8 прем'єр. Зараз отримавши статус національного, я не знаю, там треба робити. Мені не хочеться, знаєте, дадим стране угля Большину. Ні, мелко воно більше, так, як воно є. Тобто я все-таки вважаю, намагаюся, щоб не було чисто проходящих вистав, хоча неможливо теж штампувати шедеври одним за одним. Це є життя, це є нормальна ситуація, коли відбувається декілька прем'єр, з них якась стає там топовою, стає відомішою. Але загалом на сьогоднішній день у нас в театрі вже всі прем'єри. Щодня, окрім понеділка вихідного дня, глядач має можливість прийти до театру, побачити вже хороший, високий рівень професіоналізму Івано-Франківського, вже національного театру. І це різні жанри, це починаючи від трагедії, драми, комедії, казочки для дітей. У нас є 5 сценічних площадок в театрі, це і основна сцена.
камерна сцена, сцена на сцені, сцена підвал, де от, власне, є Гамлет наш відомезний. І минулого року ми відкрили ще одну сцену, сцена цех. Це бувший декораційний зал. І там у нас така теж своєрідна палата, де ми теж у нас відбувається вистава Модільяні. Так що ось так, дуже багато сценічних площадок. Колектив працює наповну, і я дуже тішуся тій формі і тому тонусу, в якому зараз знаходиться колектив нашого театру. А цікаво, як глядач сприйняв, коли його запросили на виставу до підвалу? Взагалі, як ідея така прийшла? Насправді, цей підвал, ну це не, знаєте, не настільки підвал, як нам може здається, що ти заходиш, він такий низенький. Це справді аж на самому дні нашого театру, це машинне відділення було. Там достатньо високі стелі, десь не менші, як у вас. Ось тут. І під час фестивалю Порто-Франко Гогольфест, там ми знайшли з організаторами цю локацію, там відбувалася якась літературна програма, ми зайшли з Романом Григорєвим, який є засновником, президентом Порто-Франко, геніальним композитором, нашим земляком з Івано-Франківська. І ми заходимо, каже, блін, яке в тебе класне приміщення, я щось тут тобі напишу. І ми вже ввечері десь сиділи, розмовляли з Олексієм Гнатковським, кажу, слухай, там реально круте приміщення, а ми давно хотіли Гамлета. Думали, кажу, давай там поставимо Гамлет. Я зійшов туди, а там от плити від якихось машинних таких штук. Я все зрозумів, що це, блін, осипальниця датських, ну, королів, якраз всіх. І тому, а ще наш театр побудований, це всі нас лякали, там колись було поруч, це нове приміщення, в 80-му році побудоване, кірха німецька і цвинтар, типу, був. І всі казали, блін, театр на цвинтарі побудований. А я от фактично цією виставою зрозумів, що якось переборов свої страхи всіх, бо дійсно, в підвалі копнеш і там Йоріка можна знайти череп. А чим займається театр? Ми відтворюємо душі, долі, події минулого. Проживаємо їх, воскрешаємо. І я зрозумів, що це навпаки, це якась така місія театру, задача театру. І от ми зробили там в підвалі, створили новий сценічний майданчик, винесли купу сміття, зробили глядацькі місця. Ну і унікальна, насправді, дуже крута ця сцена підвал, тому що туди вже сама дорога такими катакомбами, глядачі вже йдуть, це вже частина перформансу, і це жива музика, і це все. Тобто я вдячний, кажу, композиторам, і Григорєву, і Розумєйко, і актори цілої України, і нашим чудовим акторам. Глядачі завжди чекають атракції, це чергова додаткова атракція, це виводить глядача з зони комфорту, з звичного якогось розкладу. Були, чого ви там, а мене, я там не сів. Я кажу, друзі, прекрасний є на 800 місць зал у нас, є вистави, куди ви приходите, і сідаєтеся, і комфортно дивитеся. Це інша концепція, інший театр. І насправді, ну, не користується величезним успіхом. Глядачі завжди хочуть, щоб їх здивували чимось. А комедії також користуються більшим запитом у глядача, ніж драматичні твори? Просто цікаво мені, на що більше йдуть? Звичайно, що люди в своїй загальній масі істоти ліниві. Я не хочу нікого образити, їм не хочеться дуже, тим більше в нас складний час, загружатися. Їм інколи хочеться після важкого дня робочого прийти, відкинутися, поржати, насміятися, піти і забути. Я не маю нічого проти цього. Це такий трішечки легший шлях. Це теж повинно бути. В нас є вистави, комедії. Зрештою, та Жуцулка Ксеня, вона мюзикл, але вони там люди хохочуть. І там буває, що не стихають оплески і регіт по півгодини. Тобто це теж має бути. Але на це легше йдуть, однозначно. На це легше йдуть глядачі. Але не можна, і я свідомо вибрав таку політику, коли я очолив театр, не можна йти на поводу у глядача. Глядача треба виховувати, глядача треба підтягувати його рівень і інтелектуальний, і взагалі виховувати смак. Я люблю більше театр, який заставляє мислити, який заставляє включатися, розв'язувати завдання. І таким чином глядач перестає бути від пасивного споглядача, якому ми там годуємо і ложечку вставляємо все, всю їжу, а який сам починає думати, включатися, і це
на мою думку, вищий набагато рівень. І таким чином ми просто затягуємо глядача до себе. І якщо якісна, високого рівня навіть драма чи трагедія, то будуть на неї ходити. Та славнозвісна «Солодка Даруся», яка вже більше 10 років йде в репертуарі нашого театру, на неї до сих пір це не комедія, це є не легкий жанр, це люди виходять звідти заплакані і перекручені, і збиті з пантелику, але з очищенням, з новим баченням, іде більше 10 років, на неї далі немає квитків і в Івано-Франківську, і куди б ми не приїхали, зокрема, рік тому ми останній раз були в Києві, ми привозили «Оскар, рожева пані», грали в театрі Франка. Дивлюся, є можливість, думаю, що якраз тоді відкривався театр на Подолі, думаю, там щось два тижні було чи що, ну якось дуже мало часу, позвонив керівництву, що там вільний був день поруч, перед тим, здається, чи після того, що це вже не пам'ятаю, я кажу, можна ми зіграємо? Та куди ви, як ви продасте? Я кажу, ну давайте попробуємо, ми нічого не губимо. Вони дзвонять, ви не продасте квитки. За пару годин були розпродані квитки, ми дали наступний день, і через пару годин проданий був і наступний день. Там там в електронному продажі квитків ці фірми, дівчатам кажуть, слухай, покажіть, хто ви такі, у нас так розхватують квитки тільки на футбол. Тому, якщо якісний продукт високого рівня, високого класу, театральний, і чи це драма, чи це трагедія, чи це щось інше, на нього будуть ходити глядачі. І не тільки на комедії, на легкий жанр. Ну, тим більше ви пропонуєте нові форми. Я ж знаю, що у вас навіть є вистави інтерактивні, там, де глядачі беруть участь у виставі. Це в Модільяні у вас? Чи Модільяні. Так, Модільяні – це одна з останніх. У нас робіт, у нас там задіяний, працює таким, я не знаю, яким його назвати, таким моторчиком. Ну, він грає самого себе, арт-критик, відомий український театральний критик, один з найкращих театрознавців Олег Вергеліс. І він, власне, існує тут і зараз, розказує, бо є одна вигадана історія, я не хочу все розказувати, бо це така палата лікарняна, у нас там глядачі лежать на ліжках. Тобто вони є пацієнти, умовно кажучи, і є історія, ну, яка є про уявного Модільяні, чи про того Модільяні, чи про хворого, який хлопця молодого, який уявив себе Модільяні, це не хочу розказувати. А є от Олег Вергеліс, який розказує реальні історії про реального Модільяні. Він розказує тут і зараз, кожного разу інакше. Він може прокоментувати, як сьогодні грають той чи інший актор. Він каже, от дивись, це є такі вставки. От сьогодні там, допустимо, Іван Бліндер, який виконує там от Маріса Утріла роль, ну він от так грає. А насправді в житті Утріла був таким і таким, чи інший, чи от Оля Комановська, яка Жан грає, вона крута, чи Олексій Гнатковський, який Модільяні. Тобто він дозволяє собі інтерпретувати. Я завжди на цих виставах є, тому що він постійно щось шукає нове, постійно щось інше. Він може звернутися до глядача, він може звернутися до мене, запитатися щось, уточнити відповіді. Тобто, от такий інтерактив, ну, мені теж дуже цікавий такий театр. Тобто, я кажу, я намагаюся робити те, чого ми ще не робили. Ця ідея, ми поїхали з Олексієм, який Надковським, який виконує головну роль Модільяні в Париж. Були на могилі в Модільяні, ну, в тих місцях, де він, Ротонда, де вони, Пікассо, де вся ця тусовка тоді богемна відомих художників початку 20-го століття в Парижі, власне, і тусувалася. І там нам в Парижі прийшла думка от запросити Олега. Я йому звідти з Парижу зразу позвонив, кажу, є така ідея, ти погоджуєшся? Він каже, це цікаво. І тому зараз от Франківськ має ще й таку унікальну можливість. Глядачі до нас насправді на багато вистав приїжджають і з інших областей, і з Києва глядачі. Мають тільки в Івано-Франківську можливість побачити от такі унікальні постановки, які зовсім різні, зовсім інколи ламають стереотипи про уявлення про театр. Академічне, як ви сказали, на треба початку. Терміново. Ну, у нас насправді є така історія, як театральний турист. Ну, реально приїжджають дуже-дуже багато. Я вже зараз навіть дуже багато квитки важко дістати, ну, купити, то я вже так десь завжди бронюю десь квитків незалежно, які вистави, до 20. І бронюю і в день вистави залишаю спеціально, щоб перед початком вистави була можливість глядачів купити, тому що приїжджають люди з інших міст спеціально на вистави, а квитків немає. Ну, тому я кажу, все, ми їх викидаємо буквально там за годину, за півгодини до початку вистави.
А ви самі ходите на вистави до інших театрів? Звичайно, ходжу. І ви можете їх сприймати просто як глядач, не як режисер, не як актор театральний, а от як глядач, цікаво. Ну, це для мене найвища, найвищий рівень, коли я раптом перестаю аналізувати ту чи іншу виставу, а стаю простим глядачем, починаю співпереживати, включатися, плакати, сміятися. Коли зі мною щось відбувається, я забуваю, що я режисер, що я актор, а стаю звичайним глядачем. Це такий вищий пілотаж, я вважаю. І, ну, час від часу я попадаю в такі ловушки в сучасному українському театрі. Не скажете, хорошо, на яких виставах це відбувається? Ні, ну я не буду зараз аналізувати. Насправді я вважаю, що сьогодні є, ну, у нас відбувається, ну, нормальне відродження українського театру. Є багато, окрім там вже таких гуру режисерів, які є в нас, зокрема Дмитро Богомазов, який вже, ну, він є і моїм вчителем другим, власне, в режисурі. Є дуже багато, такий один знається, вже кажу, гуру режисерів. Є багато, вже я не можу сказати, що це молодих режисерів, це вже які так стоять середнього, середньовікової ланки. І класні режисери у нас є на сьогоднішній день. Я взагалі вважаю, що зараз український театр справді це і пишуть. Відбувається відродження, ренесанс. І дуже-дуже різні і в Києві, і не тільки в Києві, і в Україні. Є дуже багато цікавих театральних постановок, які варто дивитися, їздити. Їх можна сприймати, їх можна не сприймати, з ними можна погоджуватися, не погоджуватися. Вони є різні, але вони є. І є і далі, і молоді режисери зараз багато є. Так що я тішуся за той розвиток театру, який зараз є в Україні. Ви уявляли коли-небудь, що могли б не стати актором, ну, а і в подальшому режисером? Ну, уяв... Що не став би? Так, да, що не став би? Та чому ні? Я, чесно кажучи, ну, взагалі, була колись в мене мрія, ну, як мрія, бажання бути кінорежисером, але я закінчив школу в 92-му році, родом з Косова, тоді такий загальний занепад був і в кіно в країні, скрізь, і... Ну і, звичайно, це, мабуть, потрібен був ще життєвий досвід. Я був лідером у школі, я прикалувався завжди, що я хотів бути таким. Питали, ким ти будеш бути, я кажу, президентом. Але вчився добре, в мене золота медаль. Потім я щось хотів поступати на економічні міжнародні відносини, пішов на математику. Щось поняв, що це, напевно, якісь не в свої сани сідаю. І я поступив після школи зразу на історичний факультет Львівського університету. У мене ж є ще історична освіта. І мені дуже легко давалася історія. Один із шляхів, що, ну, я маю диплом історика, я вже паралельно поступив після другого курсу акторського відділення, історичного факультету поступив на акторське, але назочно перевівся на історичному. Така там довга історія, що маю освіту. Міг бути викладачем історії і в школі, і була можливість викладати, чи в аспірантуру поступати, бо в мене була дуже цікава дипломна робота на ІСТФАЦІ. Там на той час, 90-ці роки, українська ментальність як етнокультурний феномен. Це такі цікаві тоді модні теми, які з'являлися, які з радянських часів у нас не вивчалися. Тому було безліч в мене можливостей бути кимось іншим. І політична кар'єра могла бути, я і був в партії, в мене є політичний досвід, був головою молодіжної організації і партійної обласної, був депутатом обласної ради, в мене таке минуле веселе. Тому все могло бути, але бачите, Бог якось так мене спрямував в цю стезю. І, насправді, коли я потрапив в Івано-Франківський театр після навчання, я пригадую той перший рік, коли я пропрацював, коли я ходив неймовірно щасливий, і відколи була відпустка, я чекав, коли ж почнеться знову сезон. І тішився, коли, що моє хобі є моєю роботою. Ну, а потім якось не випадково в мене я почав викладати, і я побачив, що в мене це вдається з дітьми працювати. І режисером я ніколи не мріяв ставати, і директором тим більше театру. Тобто це всі якісь такі речі, які поступово складалися. Якщо почати з вашого першого запитання, там, заслужений, народний, лауреат, то про ці речі уж точно я, навчаючись в Косові, а тим паче потім навчаючись на акторському відділенні, ніколи не думав. Бог так повів,
Я взагалі вірю в Божий промисел. Якщо воно, бачите, якщо воно мало бути там, і, власне, в Івано-Франківську, тому що були можливості, я був в Києві, працював 3 роки, потім повернувся знову. Тобто, ну, кожна людина все-таки, я вірю в місійність, має свою місію на цій землі. І Бог, даючи їй таланти, ну, ти відповідаєш за ним. Бог дає хрестну дорогу. Так само це відомі такі істини. Тому от я намагаюся відповідально ставитися до того всього, що мені посилає доля, хоча часто з боку, напевно, здаюся безвідповідальним. Але намагаюся бути чесним з усім, з усіми, які є навколо мене. От якось так. Ми теж віримо в вашу місійність на цьому шляху. І, в принципі, цей шлях, бачите, вас уже довів до досить гарного результату. Ви отримали найвищу нагороду. Я вас вітаю, бажаю, щоб ця нагорода вас стимулювала, надихала, і ви творили ще інші, інакші, не схожі ні на які інші проекти, радували нас і дивували постійно. Дякую вам. Я вас вітаю. Дякую.